9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений вранці на Донбасі. Це оновлені зведення з передової. Минулої доби ворог 12 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. Противник накривав вогнем із БМП, гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З потужних мінометів бойовики обстріляли житловий сектор села Троїцьке в Попаснянському районі Луганської області. Минулося без жертв, звітують у штабі ООС. За даними розвідки, минулої доби 5 окупантів знищено. Про ситуацію на фронті детальні. Ще у репортажі Ігоря Левенка. Весна. Усе довкола зеленіє. Утім, армійців на передових позиціях то не надто тішить. Адже це ідеальний період для роботи снайперів. Були втрати від пулі снайпера. Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих і поранених від куль ворожих стрільців. Днями у Мар'їнці снайпер окупантів застрелив 50-річного бійця. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, жодна смерть українського солдата не залишиться без покарання. Якщо хто-небудь із бійців ВСУ, любой боєць на лінії розміщення погибає, туди автоматично відправляється рекастровочна група, яка виясняє обстоятельства. І група вже готується. Якщо буде підтвердження, що це снайпер, група видвигається туди немедленно. Це спецпризначенці з підрозділу контрснайперської боротьби, еліта українського війська і гроза ворожих стрільців. Якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, ну, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і знищити з будь-якої системи вооруження. Наші бійці розповідають, найнебезпечніші снайпери, які приїздять до України з-за поребрика. Ми знаємо, по яким містам вони їздять. І постійно тримає руку на пульсі цих міст. Мар'їнка входить в їх число. Огидні способи – це коли ворожі стрільці намагаються виявити супротивника на живця. Нерідко в ролі такого живця використовують українських полонених. Натомість дуелі з українськими снайперами для окупантів не раз ставали останніми. Дуже багато підтверджень по перехватам. По другим явним признакам, що снайпер з цієї сторони буває знищений. І після кожного такого повідомлення солдати в окопах зітхають з полегшенням. А це звичайні піхотинці, які несуть на своїх плечах тягар війни. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко призначив нового командувача об'єднаних сил на Донбасі. Замість Сергія Наєва українських бійців на фронті очолить Олександр Сирський. Він прийшов від командира взводу до заступника начальника генштабу. Генштабу з початку війни керував одним із секторів оборони. Журналіст-розслідувач Вадим Комаров залишається у вкрай тяжкому стані. В суботу його жорстоко побили в середмісті Черкас. Ми вже розповідали про цей напад. Знайомі та рідні пов'язують його з професійною діяльністю Вадима. Кого підозрюють, розповість Станіслав Кухарчук. Ось так непритомного Вадима Комарова медики везли на операцію. Майже 2 години хірурги видаляли з рани на голові уламки кісток. А потім були змушені ввести чоловіка в медикаментозну кому. Після такої травми летальність складає десь порядка 50-60%. У пацієнта 3 рани на голові зафіксовано. І одна з них, на жаль, виникла така вкрай тяжка. Травма, припущення моє, була нанесена тупим граненим предметом. Непритомного Вадима в суботу зранку знайшли випадкові перехожі, які викликали швидку. Чоловік лежав у калюжі крові на тротуарі в центрі міста. Навіть рясні дощі не змогли змити пляму крові на місці нападу на Вадима Комарова. Рівно о 9:24 він із покупками повертався з центрального ринку. І, за словами дружини, після цього мав намір зайти до головного управління Нацполіції. Але не дійшов туди якихось 500 метрів. Саме на цьому місці журналістові завдали 3 потужні удари по голові.
Попри жвавий рух на цій вулиці свідків, які бачили нападника, поки що не знайшли. У тому, що замах на журналіста скоєно на замовлення, його колега Валерій Макеєв навіть не сумнівається. Це було пов'язане з його професійною діяльністю. Те, що, як ви знаєте, жодних речей в нього викрадено не було, там не було що особливо викрадати. З іншого боку, що підстави, то і резонансні справи, які він розслідував, що він публікував, то їх було досить, щоб комусь насолити. У день нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Щоправда, наступного дня статтю перекваліфікували як замах на умисне вбивство. Слідство зараз працює в активній фазі, тобто встановлює і свідків, і очевидців подій, збирає повну ту інформацію, щоб для встановлення особи чи осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Правоохоронці просять усіх, хто був очевидцем нападу на журналіста, не зволікати та звернутись до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Посла Сполучених Штатів в Україні Марію Іванович відкликали з посади. У Держдепі цю ротацію назвали плановою. Дипломат уже відбула до Вашингтона. До призначення нового посла США його обов'язки виконуватиме тимчасовий повірений, кандидатуру якого ще не визначили. Водій вантажівки з туристами, що зірвалась у річку на Прикарпатті, був на підпитку. Про це свідчать результати медекспертизи. Чоловіка затримали. Нагадаю, трагедія сталася у Верховинському районі. Туристи з Білорусі планували сплав річкою. До місця їхали ваговозом. У машині було 23 людини. На одному з підйомів вантажівка зірвалася в 40-метрове урвище. Троє людей загинули, 10 травмовані. Автомобіль ще знаходиться у річці. Коли вже його дістанемо, потрібно його оглянути і подивитися, наскільки він був обладнаний для перевезення пасажирів. Тому що в технічній документації автомобіля є відмітка про те, що в кузові можна перевозити пасажирів, однак ми не знаємо, наскільки місць для цього обладнано. На момент падіння автомобіля 16 людей самотужки врятувались, вистрибнувши з автомобіля під час падіння. Решта людей впали разом з автомобілем в річку. Рятувальники за допомогою спеціального спорядження дістали цих людей з води на берег. Машину, автомобіль за допомогою технічних засобів було поставлено на колеса, і тоді вже виявлено тіла трьох загиблих людей в салоні. Поліція затримала підозрюваних у вбивстві заступника начальника Баришівського відділення поліції Антона Павленка. Під час спецоперації «Сирена» заарештували двох чоловіків із Черкас. У їхньому автомобілі знайшли два пістолети Макарова, револьвер та набої. Під час обшуку ще однієї машини в передмісті столиці вилучили пістолет і наркотики. Чи причетні затримані до вбивства поліцейського, з'ясовують слідчі. Зараз ця зброя направлена на проведення експертиз. Із затриманими проводяться слідчі дії. Вони затримані за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю. І в подальшому слідчі будуть їх допитувати, що вони там робили, в який спосіб вони туди потрапили, до кого вони приїхали і чому така зброя з глушниками знаходиться в салоні автомобіля. У Львові будуватимуть сміттєпереробний завод. Міністерство екології погодило необхідні документи. І початок робіт запланували вже на вересень. Але зосталися кілька нерозв'язаних проблем, яких саме знає Христина Гашенко. У руках заступника міського голови чи не найважливіший документ на 9 сторінках – аргументи Мінекології. Чому дозволили будівництво заводу? З фахівцями найвищого рівня, це Мінекології, зроблено аналіз проєкту, аналіз всіх чинників сусідніх підприємств поруч, екології, річок і всіх інших речей. І висновок однозначний. Реалізація цього проєкту не несе ніякої загрози ні довкіллю, ні екології, ні мешканцям. Хоча цей дозвіл має деякі зауваження, кажуть у міськраді. Нам належить передбачити в складі комплексу додаткові очисні споруди для всіх, так як тут сформульовано, промислових стоків, в тому числі навіть і дощової води з території комплексу. І це буде зроблено. За попередніми підрахунками, будівництво сміттєпереробного заводу коштуватиме 25 мільйонів євро. Кредитує роботи Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще майже 7 мільйонів євро готовий виділити Львів зі свого бюджету. За першість у тендері змагаються компанії з Австрії, Німеччини, Польщі та Греції. Сміттєпереробний завод будуватимуть ось тут, на околиці Львова, неподалік очисних споруд в
водоканалу. Для підприємства передбачили 10 гектарів землі. Жодних житлових будинків поблизу немає. Найближче за кілометр до майбутнього заводу – село Муроване. Ще восени на громадських слуханнях жителі одноголосно виступили проти. Зіпситься екологія. В нас і так тут є завод ДБК, асфальт там роблять, який так само шкодить навколишньому середовищу. А поставлячи мусоропереробний, це взагалі буде катастрофа екологічна. Недоречне будівництво заводу в місті вважають і в обладміністрації. В першу чергу треба шукати подальше від житлового масиву. Там із водоканалу чути запахи. Тобто екологія там вже потребує покращення. А ще поставити там завод і вся інфраструктура та, яка буде, скажімо, ті вантажівки, які їздити на цей завод, перероблятися, ну, я думаю, що це буде недоречно. У Львівській міськраді стверджують, санітарних умов дотримано. Міський проєкт, це місто визначило на своїй території необхідність будівництва важливого елементу міської інфраструктури. І коли ми отримаємо останні погоджені документи, ми розпочнемо будівництво. Останню згоду на початок зведення підприємства має дати Державна архітектурно-будівельна інспекція. Її рішення у міськраді чекають у вересні. Тоді ж і розпочнуть роботи. Христина Ашенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львів. На Прикарпатті повноводні гірські річки залили сільські обійстя, руйнують мости та дамби. Усе через рясні зливи, які, за прогнозами синоптиків, триватимуть ще кілька днів. Тож на річках басейну Пруту очікують підняття рівня води до метра. Докладніше про ситуацію наші кореспонденти. Жителі села Березівка вже кілька днів живуть, як на пороховій бочці. Стрімкий потік річки Бистриці над Вернянською зруйнував 90 метрів узбережжя. Ще кілька годин, кажуть люди, і вода бринула на садиби. І на очах такого підбирала, берег валився. А що, то і шутер. Берег валився, і вода. І ще якась година, дві, якби не прийшли, мішки не кинули, не підкріпили дамбу, так вода вже була, пішла на садиби. Рятувати піщану дамбу збіглося все село. Хлопці загружали, шуфлу загружали в мішки, жінки тримали. Одні тримали, одні в'їзали. Хто сильніший, той кігав тачку. От голова сільської ради Петрович Івара кігав тачку, бо він найдовший. Кігав тачку і туди у воду кидав. У сільській раді постановили запровадити для жителів обов'язкові громадські роботи. На відновленні дамби кожен селянин тепер має відпрацювати щонайменше 3 години. Безоплатно. Ви самі зголосилися? Га. Саме. Був вода, дамбу зриваючи. Щоб зупинити руйнування піщаної дамби, потрібно 1,5 мільйона гривень, підрахували сільраді. Наразі є 1 мільйон, виділив Івано-Франківськ. Адже в разі серйознішої руйнації обласний центр теж може постраждати. Якщо бачите прорив дамби, буде це якраз у тебе половина села, 1/4 села, поміри так звані, оці всі хати і напрямку Чернігівський водоканал, ну і само собою постраждає і місто Івано-Франківськ. Чому? Тому що якщо прорве воду, вода піде через Чернігів, піде на оте озеро, де беруть воду в місто. Нині в області під загрозою руйнування ще кілька дамб. Для відновлення всіх знадобиться щонайменше 120 мільйонів гривень. Найбільш критична ситуація на 3 дамбах в селі Березівка, в селі Підлісся і в селі Борщів. Відбувся підмив. Існує загроза при подальшому піднятті рівнів води, подальша руйнація зазначених дамб. Через стихію в селі Довге Каловське впав міст через річку Чечва. Дві секції просіли ще торік у липні. Тепер вода знесла переправу повністю. У соцмережах люди нарікають, від літа ніхто навіть не брався за ремонт. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Допомогти врятувати сина просить родина із Чернігівщини. У 3-річного Тимофійка порушення роботи печінки. Жодне лікування, кажуть медики, неефективне. Єдиний вихід – трансплантація, і зволікати з нею не можна. Пожарна машина, що робить? Тут сигнал. Слушать пожар, так. Від народження, розповідають батьки, Тимофійко має проблеми зі здоров'ям. Його шкіра жовтіє, а згодом на ній з'являються синці. Від самого народження Тимофійчик був неспокійний. Він дуже кричав, в нього були проблеми з животиком. Лікарі заспокоювали, що це в кожної дитини так. Були нестабільні печінкові показники, вони постійно стрибали, і дитина, вона просто не спала, не гралася. Він себе розтирав з такою силою, що
прям до крові. Встановити діагноз трирічному Тимофійку в Україні не могли понад рік. Спершу, пригадує мама хлопчика, вирішили, що це алергія. Але свербіж дедалі посилювався, почались кровотечі, а призначене медикаментозне лікування більше не допомагало. Зробили генетичний аналіз в Європі, він підтвердив наявність генетичного захворювання. Відстає в вазі, в розвитку фізичному, він не засвоюється в нього ні мікроелементи, ні вітаміни. Звісно, ми все це поповнюємо медикаментозно, там вітаміни, уколами, крапельницями, але воно все одно печінкою вони недостатньо засвоюються, і в дитини страждає фізичний і інтелектуальний розвиток. Хвороба Байлера, тобто порушення у роботі печінки. Такий діагноз встановили Тимофієві лікарі за кордоном. Насамперед, це ускладнення, які будуть надалі. Це гепатит, це можуть бути шлункові кровотечі, це ускладнення від інших органів і систем, саме за рахунок того, що печінка не функціонує. Спасінням є пересадка печінки від рідного донора. Нині хлопчикові потрібна термінова трансплантація. Її вартість понад 120 тисяч євро. Ця сума для родини Тимофійка захмарна. Але рідні сподіваються, що з допомогою небайдужих таки вдасться зібрати необхідні кошти, і хлопчик повернеться до повноцінного життя. Івана Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Родина маленького Тимофійка просить усіх небайдужих допомогти врятувати життя хлопчикові. Реквізити його мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Європу засипало снігом. Хуртовини розгулялися в Нідерландах, Бельгії, сході Франції та півдні Німеччини. Подекуди товщина снігового покриву сягає 15 сантиметрів. Раптова негода ускладнила ситуацію на дорогах. Зберігається загроза ожеледиці. Опади приніс холодний циклон з півночі. Температура в деяких регіонах знизилася до 2 градусів тепла. За прогнозами, потепління передбачається ще не скоро. У Мексиці розбився літак зі спортивними фанами. Приватний борт, яким летіли 18 пасажирів та 3 членів екіпажу, зник із радарів напередодні в гірській місцевості. Повітряне судно прямувало з Лас-Вегаса до Монтерея. Ним додому після поєдинку в США поверталися вболівальники мексиканського боксера Сауля Альвареса. До пошуку літака залучили рятувальників та військових. У Вільнюсі скасували всі рейси російських літаків «Суперджет-100» через авіакатастрофу в Росії до з'ясування причин трощі. У московському аеропорту Шереметьєво продовжує працювати робоча група з розслідування. Фахівці знайшли 2 чорні скриньки, одна з них зазнала серйозних пошкоджень. Причини катастрофи, в якій загинула 41 людина, обіцяють назвати у 30-денний термін. Дружина принца Гаррі Меган Маркл напередодні народила хлопчика. Традиційної фотосесії на східцях лікарні не було. Разом молода сім'я планує з'явитися на публіці лише за кілька днів. Де народжує герцогиня, тримали в секреті. Наймовірніше, пологи відбувалися вдома, у Віндзорі. Новоспечений батько принц Гаррі повідомив, що мама і немовля почуваються добре. Це найдивовижніший досвід у моєму житті. Я навіть не уявляю, як жінкам вдається творити такі дива. Це просто за межами мого розуміння. Ми з Меган надзвичайно щасливі і дуже вдячні всім, хто дарував нам свою любов та підтримку. Як розвиватимуться події о 12-й, розкаже мій колега Олександр Васильченко. Я бажаю вам легкого дня і дякую за цей ранок. Побачимося.